Мініградами, які майструють вінницькі волонтери, бійці Збройних сил України нищать окупантів на фронті. Пофарбували стіни, замінили підлогу, побудували стаціонарні вбиральні. В одному з вінницьких ліцеїв відремонтували укриття. У 71 рік шиє костюми і чохли на шоломи для українських захисників вінницька пенсіонерка. Затрофеїли на південному напрямку і нищать нею окупантів. Артилеристи 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, що базується на Вінниччині, використовують проти росіян їхню ж техніку. Вцілілу гаубицю окупантів українські військові знайшли на Херсонщині, а воюють нею на Донеччині. Про це йдеться на фейсбук-сторінці бригади. За словами бійця на псевдомікі, гармату трохи полагодили і відтак поставили у стрій. Функції вона може виконувати будь-які. Маємо різні снаряди під різні завдання. Можемо знищувати як живу силу, так і броньовану техніку противника. Також в обслуговуванні вона невибаглива, а тому працюємо за будь-яких погодних умов та часу доби. Один снаряд вогонь! Так на Донеччині працює міні-град, виготовлений вінницькими майстрами. Реактивну систему залпового вогню на шасі від пікапа створили ось на цьому підприємстві. Це запчастини із трофейної російської техніки. Їх до Вінниці передають оборонці. Самі комплектуючі, ті, які йдуть уже для роботи реактивними снарядами, йдуть від машини БМ-21 «Град», тобто направляючі, контакти. Там вилки штопорні, прицільні пристрої, все йде звідти, да. Тому що це все специфічна зброярська техніка. А ми вже просто тут організували виготовлення самої механічної частини. Реактивні системи встановлюють на причепах пікапів. Це такий собі міні-град, пояснює волонтер Денис Романовський. Ідея належить одному із українських оборонців. Першу таку зробили разом з ним, а з вересня вже виготовляють самі. На цьому підприємстві за кілька місяців зварили до десятка таких, каже його очільник Тарас Просяжнюк. Суспільному вже й сам показує механізми установки в дії. Реактивний снаряд, коли відбувається постріл, це велике навантаження. То, щоб збільшити площу передачі навантаження, зроблені ці лапи, ноги. Це поворот, коли вже наводиться, а це вертикаль. Якщо виготовляємо, то треба знати, що має вийти в кінці. Собівартість такої установки разом із автомобілем близько 350 тисяч гривень. Перших дві тут виготовили практично за власні гроші. Основний стимул – бажання якнайшвидшої перемоги, каже Тарас Присяжнюк. Самий безпечний ворог – це мертвий ворог. Раніше робили станини, тепер практично всі працюють над виготовленням установок. Процес цей тривалий та копіткий. Залежно, скільки залучити людей, можна зробити за місяць з більшою кількістю людей. З тою кількістю, яка на сьогоднішній день є, то 10 чоловік. За місяць ми робимо одну установку. Шайтан труба працює так. Чпоньк! Наразі на фронті працюють вже 6 таких установок. Кілька в роботі і постійна черга замовлень, розповідає Денис Романовський. Вона мобільна, вона може тихенько виїхати собі, відстрілятися. Для цього не потрібно великий розрахунок, там достатньо двох бійців. Поїхали, розложилися, бистренько навелися. Не завжди потрібно ганяти здоровенний Урал, демаскувати його. Все-таки він здоровий, помітний, із безпілотника. Працюють мінігради, як і їхні оригінальні прототипи. Летять на відстань від 4,5 до 20 кілометрів прямо у ціль. Можна три снаряди положити там в один будинок, якому там, наприклад, склад. Були такі випадки, що хлопці там за 18 кілометрів попадали в скупчення бронетехніки. Тобто знищували там БМП, танк. Це йде основа установки, яка кріпиться на раму. Це вже робота над наступною установкою. Перерву роблять лише поки відключають світло. Передають бійцям їх безкоштовно. Гроші збирають в соцмережах і не лише. Часто долучаються литовці, каже Денис Романовський. Збираємо. Допомагають бізнес, люди, ІТ, самі військові, буває, скидаються. По-різному. Нині самі бійці називають таку установку мініградами, мініхаймерсами та партизанами. Скільки знищили ними російської техніки та окупантів, каже Денис Романовський, не рахують, але за кількістю запитів розуміють, що потрібно ще і ще. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Я вважаю, що ми повинні нагадувати собі, що йде в Україні війна. Потрібно далі допомагати, кожен на своїх місцях. Хтось бізнес, хтось волонтерить, хтось у Збройних силах, хтось фотограф. Я роблю свою справу і, звичайно, це виставляю в соцмережі. Розпочали ми з міста Ізюм, де відбувся контрнаступ наших українських Збройних сил. Це і Лиман, і Балаклія, і Шандригалова. І потім вони вже пішли на Бахмут. Ну, я був у Бахмуті два рази. Їздили перший раз більше з волонтерами. Другий раз ми поїхали вже більше по своїй роботі. І також по моїй якби, специфіці роботи – це фото, фотосвітлини. Місто Бахмут обстрілюється багатьма видами зброї. Кожну хвилину вибухи, кожну хвилину кулеметні черги, автоматні черги в чорно-білих тонах. Вони показують війну найбільше. Вінниця в нас кольорова. Це такий проєкт «Мій світлини», пов'язані з музикою. Там діти да, танцюють. Це вже розробив кольоровим, а Бахмут буде в сепі. Так я чомусь так захотів просто в сепі. Трошки я додав кольору, щоб відрізнялося. Побачив цю пару, вони йшли за ручку і просто отак вдаль йшли. Їм не звертали уваги на обстріли. Ми під'їхали до них, там помогли їм волонтеркою. У мене є, наприклад, фотографії, відео, ролики. Не показую і не буду показувати на загал. Да? Я про треш. Його дуже багато в Телеграмі. Я не думаю, що ці світлини когось здивують. Там відірвані руки, ноги, чи там якісь там кров, там, чи ще щось. У мене остання фотографія, от я виставив, це були ряд носилок з кров'ю. Ну таке, да, це якась така українська плащаниця, як хтось написав. Коли ми зупинялися на якійсь локації, да, наприклад, от розбита школа, це є хвилина-дві. Ну, навіть хвилина, тому що літають безпілотники, чужі безпілотники, і вони стріляють і по нас, і по, ну, тобто, по рухомих об'єктах. Ми побували в Празі. У нас був дуже такий великий форум, Східноєвропейський форум, організований Європейським Союзом. На цьому форумі була спільна виставка моя і мого колеги, якого вже, на жаль, немає в живих, це Макса Левіна. Якщо ви кажете, що я світський фотограф і переформатувався, наприклад, в такий в репортажника, да, там десь їжджу, там свій проєкт, він завжди був репортажником, це був такий фотограф-документаліст. На цьому форумі була представлена його виставка «Буча Ірпінь», «Бородянка», і якраз моя «Ізюм Лиман». І таку, знаєте, спільну справу. Я сказав і за себе, і за нього. Є якісь благодійні фонди, які зараз там хочуть якось продавати ці картини. Якщо вони будуть це робити, будь ласка, я з коштами не хочу. Я готовий віддати їх всіх, знаєте, тобто, аби принести користь і роздрукувати ще раз. А моя основна місія – це нагадати собі, нагадати Європі, європейським країнам, що в Україні війна, що треба бути разом. 32 населених пункти на Вінниччині залишаються знеструмленими станом на 18.00 на територіях Жмаринської та Могилів-Подільської дільниць. Усе через погодні умови, які спричинили обледеніння електроліній і як наслідок обриви проводів. Про це повідомила речниця Вінницяобленерго Світлана Борисюк. Аварійно-ремонтні роботи бригади проводять з 15 січня. До кінця поточної доби енергетики планують відновити електропостачання споживачам в усіх населених пунктах області. Побілили стіни, замінили каналізаційні труби, залили підлогу. На капітальний ремонт укриття в одному з вінницьких ліцеїв знадобилося 2 місяці. Нам зробили освітлення, нам зробили вентиляцію повністю, нам заливали сходи, нам поміняли двері. Приміщення побудоване понад 40 років тому. Укриття облаштували у підвалі. Раніше тут одночасно могли розміститися до півсотні осіб. Після капітального ремонту перебути повітряну тривогу тут зможуть щонайменше 350 людей, каже директор ліцею Микола Биць. Після ремонту укриття ми можемо вміщувати 350 здобувачів освіти, які нас зараз навчаються офлайн. Тобто 150 здобувачів освіти навчаються онлайн. Але наголошую, що нас з 1 по 5 класи, 10, 11 класи – це є повне навчання, а 6, 7, 8, 9 – це є змішане навчання. Тобто відповідно до вмісткості даного нашого найпростішого укриття. В укритті є 2 входи та стільки ж виходів. У приміщенні площею 450 квадратних метрів, 5 кімнат. Є запаси питної води та печива.
На стінах підписані кожен клас. Біля кожного класу знаходяться запаси води та печива, які знаходяться в боксах та коробках. Також в укритті замінили електропроводку та облаштували простір для першокласників. Побудували і стаціонарні вбиральні, встановили бойлер та рукомийники. Аби приміщення провітрювалось, провели вентиляцію. Щоб було тепло, придбали 6 обігрівачів. Також закупили ліки та засоби гігієни. Шафа, де ми повністю зберігаємо всі відповідні речі. Це і туалетний папір, стаканчики для пиття води, рушники, засоби гігієни. Павербанки, два радіоприймачі, мережеві фільтри, антисептики, мило. В разі блекауту працюватиме генератор. Це однофазний генератор на 6 кВт, який повністю покриває все приміщення нашого укриття. Тобто під час повітряної тривоги, на випадок, коли настає електроенергії, ми його вмикаємо і повністю наше найпростіше укриття, воно є освітлене. На ремонт укриття витратили понад 2 мільйони 600 тисяч гривень, говорить староста Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко. Це гроші з бюджету Вінницької територіальної громади. У планах провести в укриття ліцею Wi-Fi та розмалювати стіни. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Пенсіонерка Галина Вигорчук викроює деталі чохлів на шоломи для захисників. Нам прислали з лінії фронту, будемо так казати, такий шолом, який одівається на каску, маскировочний. Для того, щоб ми могли шити багато їх, тому що їх потрібно дуже багато. От я розробила лікало. Цей шолом складається з трьох частин. Це середня частина і дві бокушечки. Розповідає, чохли шиє із залишків тканини від розкрійки захисних костюмів. Це приносять люди старі пододіяльники, старі простині, білі, звичайно, і я їх крою. Основна робота тепер, каже пенсіонерка, пошиття маскувальних костюмів. Їх шиє великих розмірів із цупкої білої тканини. Він складається в нас спинка, рукава і полочка. Полочка складається із трьох частей, тому що там є кокетка і ще капюшон. Кокетка, яка відрізається по лінії груді, потім бочка для того, щоб свободно солдати могли доставати в розгрузки всі їхні боєприпаси, які їм потрібно. Для надійності, аби довше носився, каже пенсіонерка, захисний костюм прострочує по кілька разів. Ці шви закріпляються, щоб вони були міцні, оверложені, два рази прострочені, виходить, щоб він довше служив, тому що він повинен бути крепкий швидці. Галині Вигорчук 71 рік. Вона мешкає в Лука-Мелешківській громаді. За 2 місяці роботи пенсіонерка пошила та передала оборонцям близько сотні захисних костюмів та стільки ж чохлів на шоломи. Колись, розповідає, вчила шити студентів, тепер на пенсії, але стояти осторонь, коли твою країну нищить ворог, не змогла. Шити для військових амуніцію запропонували місцеві волонтери. З осені виготовляють захисні костюми і в родині Войтових. Тут над цим працює мати, донька та невістка. Вони роблять заготовки. Нам хлопці з Литви привезли тканину, ми її викрили зразки, відправили на фронт. Хлопці поміряли, одобрили, їм все сподобалося. У кого тільки час випадає, люди починають, беруть, дзвонять. У мене є лишня хвилинка, мені костюм, мені 2, мені 5, беруть, шиють. Загалом в громаді над пошиттям захисних костюмів працює до 10 майстринь. Найбільше, за словами Галини Вигорчук, на це надихає зворотній зв'язок з оборонцями, які у відповідь пересилають фото у пошитих ними захисних костюмах. Кожен, каже жінка, виготовляє з вірою у перемогу та молитвою, аби оберігав того, хто його носитиме. Я стараюся шию цей костюм і думаю, Господи, збережи цю дитину, яка одіне цей костюм, цей шолом. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 878 прізвищ.